Пан Сергій Кузан доєднується знову до нашого ефіру, так? Пане Сергію, чуєте нас? Продовжуйте, будь ласка. Так, чую, чую добре. Якраз ми... Будь ласка. Отже, ця ракета збільшує фактично нашу дальність ураження вдвічі. І якщо окупанти вже хизувалися тим, що вони винесли за цю лінію, за умовну лінію 80 кілометрів, всі свої основні склади, всі свої основні пункти, то якщо ми отримаємо в достатній кількості ось цих ракет GLSDB, то ми зможемо фактично вдвічі більше відсунути, але і знищити окупантів також ну, в рази просто більше. Тобто це є та зброя, яка фактично буде зривати плани окупанта із їхнього повномасштабного наступу, оскільки будь-який наступ потребує великої кількості техніки, зброї та навіть живої сили і, звісно ж, командних пунктів. Отже, якщо окупанту доведеться перелаштовувати всю свою інфраструктуру військову, то це, знову ж таки, змусить його відтягнути час, ну і фактично перебудовувати весь фронт. Тобто фактично GLSDB можуть зірвати плани противника з приводу цього якогось контрнаступу до 24 лютого? Так, це можливо, але тільки якщо ми отримаємо більше установок, пускових установок, тобто для прикладу наземних «Хаймерс», і, звичайно ж, необхідну кількість боєприпасів. Інакше ми будемо досить точково діяти, і це, звичайно, що буде зривати плани, але глобально ми не отримуємо перевагу. Тобто це є зброя, яку потрібно застосовувати за накопичувальним ефектом. І так само, як ми отримали «Хаймерс» і не одразу побачили ефект на полі бою, а тільки після методичного винищення, от, власне кажучи, окупанта, навіть такий вислів був, да? «Хаймерс оклок», коли там щодо вечірніх обстрілів нашими «Хаймерсами», то сьогодні нам потрібно буде знову ж повторити цей процес, але вже на дальші склади російських окупантів. І от методичне знищення таких складів, пунктів їхнього накопичення і призведе до ефекту фактично ну, нівелювання їхньої чисельної переваги. Ну, ще один із пунктів і переваг. Ми так розуміємо, що ми зможемо знищувати воєнні бази, склади і, головне, логістичні центри росіян, що зараз їм допомагає і отримувати зброю, завозити живу силу, боєприпаси і так далі. Як зараз, пане Сергію, змінюється історія саме з логістикою в росіян? Що у них виходить, що ні? От як тут, чи знайшли вони спосіб регулювати це питання? Так, треба сказати, що вони фактично вже повиносили свої основні пункти забезпечення за межі, тобто десь в район 100 кілометрів, це в середньому знаходиться на такій відстані. Вони розуміють, що у нас немає настільки далекобійної зброї, і тому, звісно ж, плече підвозу до фронту збільшується, але от їхнє регулярне постачання ну, фактично нівелює ось цю незручність. Отже, вони насичують фронт з технікою, живою силою, тобто з тими свіжо підготовленими мобілізованими підрозділами, і сьогодні от якраз вони наповнюють цей фронт, і завдяки чому і здійснюється от їхнє продавлювання нашої оборони. Тобто вони хвиля за хвилею, не рахуючись жертвами, просто-напросто натискають на фронт. Ну і це є, до речі, якраз та тактика, яку випробував Пригожин і його бійці приватної армії Вагнера. І це те, що забирає собі сьогодні командування на чолі з Герасимовим. І от поступово відтісняючи Пригожина і, до речі, також із від політичних впливів також. Отже, це їхня так би мовити, внутріполітична боротьба між кремлівськими друзями Путіна. А якщо перенестися на фронт, то так, на сході ситуація складніша, тому що там є, звичайно ж, оперативного простору більше росіян, і вони можуть зробити, тобто можуть виходити за лінію фронту. А от на півдні, чому вони так тиснуть? Тому що вони притиснуті до узбережжя Азовського моря. І ми фактично прострілюємо їхні основні шляхи забезпечення. Отже, вони будуть пробувати тиснути на півдні, їм за всяку ціну потрібно відтіснити от саме лінію фронту на 10, а ну, бажано на 20 кілометрів. Тоді вони убезпечать якраз основні дороги постачання, тобто по лінії там Бердянськ, Мелітополь і далі Крим.
Чи вистачить у росіян ймовірної такої потужності, аби розпочинати ймовірний контрнаступ до 24 лютого на декількох ділянках фронту? Ну, скажімо, одночасно і південь, і схід. Ми бачимо, що вони пробуватимуть це робити. І, до речі, от розвідка боєм показала, що так, що вони вважають південний напрямок для себе пріоритетним. Формально це також Донецький напрям, я маю на увазі Вугледар, де вони застосували свої елітні підрозділи, морську піхоту, Тихоокеанський флот, повністю укомплектовано, тобто всі види броньованої техніки, важка броня, підтримка з повітря, тобто гелікоптери. І це можна сказати, що вже повноцінний окремі наступальні дії з метою зайняти плацдарм в районі Вугледару. І, до речі, саме нашими підрозділами, силами нашої бригади «Чорних запорожців» 72-ї були повністю знищені якраз елітні спецназівці, елітна морська піхота Російської Федерації. Отже, звісно ж, вони будуть пробувати і надалі розвивати такий наступ, але наразі всі їхні спроби відтіснити нас, зайняти плацдарми, вони були фактично нівельовані. Пане Сергію, ще про наш південний напрямок, а саме про Крим. Видання «Політико» пише, що Пентагон не вірить у здатність України повернути Крим найближчим часом. Вони посилаються на власні джерела, і в Пентагоні вважають, що українські війська навряд чи зможуть і військовим способом, фактично і дипломатичним, поки що мови не йде саме про повернення Криму. Але якщо ми матимемо в наявності ту техніку, про яку говоримо зараз, і ті ракети, про які говоримо, то логічно, що дотягнутися до Криму ми точно зможемо. Про що тоді йде мова, як ви думаєте? Так, звичайно ж, є розрахунки американських аналітиків, вони враховують різні фактори, в тому числі свою внутрішню політику. Але я тут навів би приклад якраз їхніх розрахунків напередодні повномасштабного вторгнення, коли вони не вірили в те, що нам вдасться протриматись проти росіян. Потім після того різноманітні аналітики не вірили в те, що нам вдасться провести операції з деокупації наших територій. Тобто вони запевняли, що українська армія ефективна в обороні, але в наступальних діях ми не можемо показати таку ефективність. А з того часу ми визволили і Харківщину, ми визволили правий берег Херсонщини. І сьогодні, я думаю, що і в цьому питанні нам краще покладатися на наш генеральний штаб, на командування об'єднаних сил. Вони мають набагато точнішу інформацію і вже більш реалістичний розрахунок наших сил. А тут сумніву немає. В нашого командування є чіткий план з деокупації Криму. Тобто вихід до Азовського узбережжя, перерізання їхніх основних шляхів забезпечення і фактично отакі блискавичні десантні штурмові операції. Це все призведе до виснаження великого, дійсно великого групування окупаційних військ в Криму. Ну, якщо дозволити, така моя оцінка, видання «Політико», воно дуже любить ретранслювати думки в рубриці «Думка», так? І тут не зазначається, хто саме в Пентагоні, які наближені джерела. Тобто не виключено, що це просто якась приватна думка когось, видана за думку Пентагона. Це так треба сприймати. А ось, ви знаєте, що Бен Ходжес робив свою оцінку буквально на днях, і він сказав, що ця війна Росії проти України, вона не може бути логічне завершення без повернення України Криму. Це оцінка бойового генерала. Так, звичайно, і це є ціла група провідних експертів, і їх там близько 20, тобто вони ще наприкінці літа, в серпні місяці, дали свою дуже чітку оцінку, і Крим був там врахований, коли ще на Заході точились дискусії про те, що чи реально, чи нереально повернути Крим. Тобто це є якраз ті авторитетні діячі, на думку яких варто покладатись. І ось ми бачимо, що за півроку ми все ж таки отримаємо ту зброю, яку вони вимагали, яку вони ставили питання. І, звичайно, що і прогнози щодо Криму, вони справдяться, обов'язково ми доокупуємо наш півострів. А що там з технікою наявною в росіян іще, пане Сергію? От ми знищуємо, вони щось намагаються знову постачати в Україну. Як ми можемо оцінити зараз їхні втрати?
Втрати в них дійсно великі в самій техніці, але є проблема в тому, що вони мали час для того, щоб розконсервувати достатню кількість десь старіших танків і поставити їх до бою. Тобто ось цей люфт часу з осені минулого року, от фактично по лютий цього року, вони займалися підготовкою нових мобілізованих і розконсервацією своєї техніки, тобто її приведенням в стрій. Отже, на сьогодні вони досить забезпечені в плані техніки і продовжують, тобто їхня оборонна промисловість продовжує працювати. І тут вихід тільки один – завдати якомога швидше, якомога більш нищівної поразки на полі бою в Україні, таким чином, щоб ми знищували техніки більше, ніж вони могли приводити до ладу і ставити в стрій. Якщо така пропорція, якщо таке співвідношення буде на користь України, тоді продовжувати, ну, відновлювати цю техніку і продовжувати забезпечувати свої підрозділи в росіян просто-напросто не буде сенсу. І в них залишиться єдина перевага – це, власне кажучи, ця жива сила, якої ще поки що в росіян досить багато. Ви знаєте, що зараз от очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко, а також мер Краматорська Олександр Гончаренко у своїх соціальних мережах повідомляють про черговий удар по місту Краматорськ, ракетні удари по центру міста. За попередньою інформацією, є поранені серед цивільних. Тут дані ще уточнюються, але хочу вас запитати, чому в останні дні саме Краматорськ став епіцентром ракетної агресії Російської Федерації? От дійсно, це є дуже символічно, тому що Краматорськ є, ну, фактично столицею вільної Донеччини. І те, що росіяни навмисно б'ють по житловим об'єктам, по цивільній забудові, це є спроба, демонстрація і демонстративне залякування. І це, до речі, напередодні важливих самітів, тобто Європейського Союзу, потім Мюнхенської конференції. Це є черговий сигнал для наших закордонних західних партнерів. Чому Росія, використовуючи такі методи терору щодо цивільного населення Донеччини, яку вони нібито повинні були б захищати, як вони самі ж декларують, тобто і чому така держава досі знаходиться в провідному органі, що відповідає за безпеку у світі, Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тобто це черговий привід для того, щоб поставити питання щодо виключення Росії із Ради безпеки ООН. Це черговий приклад, щоб поставити питання щодо виключення російського Червоного Хреста з цієї міжнародної спільноти. І знову ж таки треба нагадати, що за кожним таким ударом стоять конкретні прізвища. Тобто це не лише Путін, але це і також командири тих військових частин, як, наприклад, той самий Тимошин, який командував і продовжує, до речі, командувати авіаційним полком, який завдавав удари і по Дніпру, і по Кременчугу, і по Одесі, по цивільним забудовам. Ми повинні встановлювати всіх таких, як він, всіх до одного мають бути встановлені для того, щоб вони розуміли, що майбутнє їхнє визначене, і майбутнє їхнє буде в міжнародному кримінальному суді. Ну, в цьому нам, на щастя, допомагає весь цивілізований світ. Ми сподіваємося, що ми зможемо почути, побачити результати цих відкритих справ. Пане Сергію, спасибі вам. Дякуємо, що доєдналися. Сергій Кузан був з нами на зв'язку, голова Українського центру безпеки та співпраці.